Нарощення бензину, воно завжди впливає на рейтинги діючої влади в Сполучених Штатах Америки, передусім. Це найбільш така автомобілізована країна у світі. І там бензин, ну, от, я завжди наводжу цю аналогію, у нас таким натуральним маркером правильності дій влади і ситуації в країні є гречка. Гречка подорожчала, гречка подешевшала. Гречка подорожчала, влада погана. Гречка подешевшала, влада хороша. Приблизно так в Сполучених Штатах Америки з бензином. Якщо дорожчає бензин, це одразу автоматично б'є по рейтингам діючої влади. В першу чергу по президенту. І зараз передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки. І якщо бензин подорожчає, рейтинги Байдена впадуть, він має ризик програти ці вибори. Тому тут більше не якась турбота, там, переживання через економіку, а саме через політичні рейтинги.